багато катікова знагра. І мені подобається. Цікаво, що буде. О, Кейне, мій коханий. Бувай, як зворушливо. Фу, це так кринж. Аго, друзі, оберніться позаду. Про що це вони? Розумієш? А, Кауфмо! Ховайся! Ми мусимо допомогти! Нумо до нас! Дякую! Оу! О, ні, Кауфмо теж пробрався! Арррр! Зупини його, Кейне! Ура, нам вдалося! Що ви з нами вчините? Тільки не вбивайте! Не варто так перейматися, друзі! Ми станемо однією сім'єю! Чи ти згодна, Помні? А вже ж! Тепер ви наші діти! Вітаємо! Ходімо з нами! Ось тут ми мешкаємо! Розташовуйтесь зручніше! Сподіваюся, вам у нас сподобається! Почнімо перетворення! Я також маю чек-лист! Спробуєте? Чому би і ні? Ми в ділі! Покажіть нам фокуси! Не варто так поспішати! Спершу… Ау, де моя палиця? Я її загубив! Знову? Трум-трік! Ой, важенький! Зніми його! Агу, тату, я допоможу! Мені саме потрібен молот! Трум-трік! Циліндр готовий! Чудово! А як щодо тебе, крихітко? А я змайструю ковпак! Ова, такий як у мене! Приміряєш? Мені личить! Ви виконали перший пункт! Так, ну ми продовжимо! Оце так наснага, друзі! О, Помні, нам вже час на виставу, кучиш! А ось і ми! Чи ви готові до виступу? Неймовірна Помні! Всім привіт! Ну, ми покажемо їм справжнє шоу! Звісно, лізь у коробку! Я сподіваюся, все готове! Не хвилюйся, Люба! Ноги на місці! Тоді почнімо! Чудово! Я покажу вам фокус із розпилюванням! Не повторюйте таке вдома! А тепер затамуйте подих, я розпилюю Помні навпіл. Та-дам, дякую за увагу. Трясся, це дуже кепсько. Одну хвилинку, друзі. Ух, стих, не бійтеся, все добре. Слідкуйте за оком. Оце так дива. Спритність рук і жодного шахрайства. Ой, я зачепилася. Тільки не це. А тепер оплески. То що, чи вам сподобалось? О, ні, нас закидають сміттям. Ходімо звідси. А, нічогісінько не бачу. Де це я? Ха-ха, тату, оце так ти спромігся. Може, бодай це допоможе? Ну, ми перевіримо. Це буде весело. Ха-ха, сподіваюся, в нього є почуття гумору. Ух, це була лише куртка. Гадаю, вона тобі гарно пасуватиме. Ой, дякую. Маєш чудовий вигляд. Викопаний я. Можемо викреслювати піджак. Зачекайте, ще не все. Я покажу тобі фокус. Дивись уважно. Пляшка левітує. Неймовірно. Як тобі це вдалося? Агу, що то зі стільцем? Здається, я прилип. Ха-ха, сміх та й годі. Це твої витівки? Полюбляєш пранки? Ого, гадаю, я дещо зматикував. Схоже на твою щелепу. Проте бракує зубів. Тобі треба вживати більше кальцію. А вже ж! Це саме те, що мені потрібно. А як щодо коміра? Чи ти зможеш з цього зробити таку щелепу, як у тебе? Цікава ідея. Ну, ми спробуємо. Замість ясен використовуємо повітряний пластилін. Спершу нижня щелепа. Далі виріжемо зуби з пляшки. Чудово! Тепер розташовуємо зуби в яснах. Трум-трік! Ну, ми трохи підшліпуємо нашу конструкцію. Суперово! Не можу повірити власним очам. Ось і тобі декілька. Готово. Приміряєш? Ува, круто! Викреслимо ще один пункт. Чудово. Ну, ми разом. Мамо, поглянь, що я знайшла. Це ж твістер. Пограєш зі мною? Агу, крихітко, невже ти забула про список? Я просто хочу пограти. Ну, ми пограємо після мейкапу. Не хвилюйся, я все зроблю. Тільки не крутися. Спробуй піймати мене. Ага. Мала, ти все ускладнюєш. Як же мені її зацікавити? Знаю, дитинку, заплющ очі. Це сюрприз. Гаразд. Спрацювало. Нарешті я зможу її пофарбувати. Отакуй. Це забагато. А де сюрприз? О, я теж так можу. Поглянь!
це чудово! Ну, ми разом! Так весело! Ну, ми додамо і тобі! Агу, що ти напоїла? У мами є писочок! А в кого це такий гарний макіяж? Ага. Ой, мамо, моє волосся! Так чудово, ми виконали ще один пункт! Це просто неймовірно! Втім, це ще не все! Зачекай! О, гадаю, дитині пасуватиме це боді! Зачекайте, скільки воно коштує? В мене катма таких грошей! О, такої! В гаманці вже дірка! В мене виникла ідея! Добрий день! Вітаю, чим допомогти? Хочете фокус? Трум-трік! Ова, то й що тепер? Це ще не все. Дайте мені свій годинник. Гаразд. Чудово. А тепер дивіться. Ваш годинник зник. Не може бути. Він щойно був тутечки. Покажи ще раз. Гаразд. Але мені знадобиться боді. Дивіться уважно. Я кладу його в пакет. Трум-трік. І боді зникло. То як вам таке? Магія! Це ж просто неймовірно! Гаразд, пакет ваш, забирайте! Та мене зараз шлях трафить! Хвилинку! То вона злодійка! Вона все поцупила крізь той отвір! Манюне, поглянь, що я для тебе знайшла! Хочеш приміряти? Дякую, мамо! Дивись фокус! Беремо глоїнка та закидаємо в трубу! То в чому полягає фокус? Зараз дізнаюся! Біжи! Дивись, він зник! Ува, це неймовірно! Ти справжня чарівниця! Давай я! Трум-трік! Невже зникне? Ой, а де це я? Ага! Отакої ледве не попалася! Ух! Ува, як тобі це вдалося? Ой, я геть забула про спідницю! Вона нам ще знадобиться! Ідея! Поглянь, який має обруч. Додамо до нього стрічки. Не рухайся. Чудово. Тепер у нас є розміри. Ну, ми поквапимося. Поглянь, що вдалося. Перші клаптики. Тепер треба їх зшити. З цією машинкою з шиттям ми не матимемо проблем. Це теж знадобиться. Ти маєш рацію. Це буде пасок. Подобається? Ну, ми примірюємо. Маєш просто приголомшливий вигляд. А тепер додамо намисто і кілька прикрас. Ти тепер викопана карусель. Як прикольно, мені дуже подобається. Я дуже рада, крихітко. Ува, оце так вбрання. А у нас все чудово. Втім, зарано розслаблятись. Трум-трум-трік. Ой, це ж Кауфмо. Ар. Ого, не підходь до мене, будь ласка. Моя спідниця. Поверни її. Аго, що тут відбувається? Я допоможу тобі. Ну ж бо відчепися від неї. Ліпше сховатися. Ні, що сталося з Кейном? Я мушу його підняти. Сподіваюся, це допоможе. Який ще насос? Та що з ним коїться? Чому це він не працює? Друзі, допоможіть, будь ласочка. Поставте вподобайку під цим відео, щоб я змогла накачати Кейна. Мені бракує сили. Ура, дякую. Тепер я миті його поверну. Оу. Крихітко, легше, я зараз. То що, Кауфмо, постривай. Ура, Кейне. Це неможливо. Ти сам напросився. Я тобі цього не подарую. Трум-трік. Ураган. А, тільки не це. Що ти накоїв? Чудова робота. Давай 5, командо. Агу, що тут сталося? Я загубила спідницю. Вибач, мамо. Не переймайся. Головне, що з тобою все добре. Трум-трік, як новісінька. А ти молодець, дружино. Це все завдяки чарівній палиці. Справді, мені потрібна така сама. Ну, ми поглянемо, що в них є. Це все не те. Це ж моя палиця. Нарешті знайшлася. Треба замаскуватися. Ой, так важко. Дідусю, може вам якось допомогти? Ноги вже геть не ті. Мені потрібен ціпок. Як щодо того? О, ні, маю дещо краще для вас. Як щодо візка? Так ви, напевне, не впадете. О, я не настільки старезний. Дивіться, як можу танцювати. Ох, дякую, юначе.
комплекті йде пульт керування. Спробуйте! Так цікаво. Спробуймо. Як це працює? То що, спробуймо? Аго, ви куди? Ауч, моя нога! Ви її потрощили! Нею неможливо керувати. Так не годиться. Тепер ви мусите заплатити. Та це ж пограбування. Час тікати. Ой, як зупинитись? Може це? Ха-ха-ха. Зупиніться! Ой, що ви робите? Ха-ха-ха. Я переміг. Візьму її. А в тебе нічогеньке вбрання. Ось ви де? А ми вас розшукували. Це тобі, малюку. Дякую. Так, вона чарівна? Крутезно. Трум-трум-трік. Такий талановитий. Викопаний я. А як вам таке? Крутезно чи не так? Ще як? Ну, ми пограємо. Я тільки за. Відбив. Ауч, моє око. Що ви накоїли? Магія то тобі не іграшка. Нехай буде в маленької помні. Так, крутезно. Ова, така краса. Ви невиправні. Агу, так нечесно. Сперечатись не на часі. Всі ходімо на сцену. Хочеш? Чи всі готові? Хай розпочнеться шоу. А тепер додамо спецефектів. Вогняне дихання. Ова, оце так трюк. Тепер моя черга. Ой, тримай це. Дякую, тату. Трум-трік. А тепер та-дам. Так, нам усі аплодують. Дякую, любі глядачі. Гадаю, це наш найкращий виступ. Ова, сила селена квітів. Дякую вам, ви чудова публіка. А все завдяки моїй палиці. Ха-ха. Чи позичиш? Ні, зараз моя черга. Припиніть, ви ж її зламаєте. Трястя, це була не я. Та як ви могли? То й що тепер вдіяти? Я вас навчу науки. Отримуйте. Гадаю, він розлютився не на жарт. Ой, помні. Ой, треба тікати. Обережно. Пропустіть. Що там відбувається? Звідки ці крики? Ого. Годі стрибати. Я не можу поцілити. Я мушу завадити йому. Що вдіяти? Ой, а-а-а! Чудовисько, а-а-а! Тебе тут не вистачало. Ой! Так-так-так. Отже, в нас гості. Знаєш що? Тобі надзвичайно поталанило. Ти став частиною мого плану. Скоро я всіх перетворю на іграшки. Збагну, Волофе? Ви лише мої іграшки. Ха-ха! Чи тобі подобається у Кейна? Ще пак, він найкращий. Ми його обожнюємо. Я більше. Ха-ха. Поводиться як дитина. Хто це сказав? Трястя. Зарано радіти. Я впіймав не всіх. Трум-трік. Здається, він пішов. Треба перевірити. Чисто. Можна йти. Опля. Час для мого номера. Фух, пощастило. Де вихід? Слід вибиратися звідси. Зачинено. Зараз впаду. Ау, крихітко, йди до нас. Вже біжу. Нам потрібна твоя підтримка. Ау, занадто пізно. З мої схеми. Ні, якось без мене. Гаразд. Але ж ти хочеш вибратися звідси? А вже ж, але як? Треба виконати номер замість помні. Дивись, тут є два види кульок. Із покараннями і призами. Зіграєш? Звісно. Ну, я покажу, як треба. Я найвлучніша у нашій команді. Приз буде моїм. Ха, за виграшки. А-а-а! О, моє кохання! Ну, ми обіймемось. Ага. Еге ж. Ну, я спробую. Дивись і вчись. Трум-трік! Ура, я поцілила. Мерщій, забирай приз. Що там? Я не розумію. Тут просто світлина ковпака. Ага, у мене ідея. Так, начебто нікого. Треба пильнувати. Де вона може бути? Гардероб, мені сюди. Ау, якщо шукаєш ковпак, подивися внизу. Дякую тобі. Так, сила селена всього.
Рогату треба поквапитися. Чуєш? Рогату! Не заважай. Поглянь, що знайшла. Шкода, що не ковпак. О, ні в року. Аріва! Час для сієсти. Всім буенос ночес. Це теж не те. О, так. Час рок-н-ролу. Відпусти і забудь. О, а це тут звідкиля. О, як боляче. Знайшла. Скоріше до малої. Ой, я гадала, це жижа, а це просто килим. Тепер краще. О, ні, тут хтось є. Треба сховатися. Ходімо. Жижо, я повернувся. Який чудовий килим. Нарешті тиша і спокій. Мій скарбе. Ах, так яскраво. Потрібні окуляри. Хоча навіщо? Час репетирувати. Хе-хем. Хаггі, чи ти не бачив Кейна? Відчепись, він мій. Годі вже за мене битися. Ого, так цікаво. А ось і Джакс. Скрізь пилюка. Жах. Тепер я знаю, де він. О, Кейне. Що ти тут робиш? Прийшов по тебе. Зачекай, не стріляй. Оу, годі. Трясся. Хто тут? Невже помітили? Ой, ховаймось. Все стає ще цікавішим. Не лізь під ноги. Курка? Чудово. Ти будеш окрасою моєї колекції. Чико, насолоджуйся. Ти на дості пошани. Ой, треба зав'язати. Це наш шанс. Він ще тут. Прокрадемося потайки. Я врятую тебе, помні. Ау, де ж ти? Рогато? Не годен повірити очам. Вона щойно була тут. Випарувалася чи що? Ледве не попалася. Ходімо додому. О! Та що тут відбувається? Вирішила втекти з лялькового театру? Тепер будеш під невсипущим наглядом. Трум-трик! Хоч ковпак залишився. Хочеш до малої. А ось і вона. Агу, відкривайся вже. Я знайшла його. Приміряй. Дякую тобі. Класнющий. Мені подобається. Цього недостатньо. Знаю. Ходімо за мною. Потрібно відкрити ще кілька призів. Тримай. Залюбки. Поглянь, я виб'ю приз. Ува, вдалося. Тепер моя черга. Простіше не буває. Приз мій. Ура, ти молодець. В мене макіяж. А що ти маєш? Може, спершу нафарбуємося? Ага, а потім гайда зробимо костюм. Чудовий план. До роботи. Довірся мені. Я просто профі. То як? Можеш подивитись. Так, неймовірно. Я ж казала. Тоді ну, ми перейдемо до сукні. Що ж нам допоможе? Знаю. Голка є в дротику. Чудово. А замість нитки використаємо волосину. Тепер ми зможемо пошити костюм. Дай мені хвилинку. То як тобі? Суперово. Трум-трік. Оце чудово. Ти справжній модельєр. Це дрібниці. Глоньки, звідки вони взялися? Відчепіться від нас. Ідіть геть. Бе-бе-бе. Так, це має відвернути їхню увагу. Ого. Тільки не це. А-а-а. Оце так халепа. А, рятуйте. Шоу розпочинається, пані та панове. Зараз я розпиляю її. А, не треба. Ха, це ж для шоу. Заводься. Що з тобою? Так краще. Кому шматочок? Ні-ні-ні. А це що таке? Зрозуміло. Друзі, ну ми зупинимо його. Що більше вподобає, то менше бензину в пилці. Покваптеся. Та я ж щойно її заправляв. Що трапилося? Раніше такого не було. Поставте вподобайку, щоб... Ні! Ти зіпсувала шоу. О! Ага, саме так я й хотіла. Час вибиратися звідси. Ага, нарешті.
А що, Кейне? Спиш? Ау! Так тобі треба. Ха-ха. О, такої. Ау, Рагато, ти де? О, Джакс, може кинеш ще один дротик? Я розтягнула зап'ястя, тож не вдасться. Гаразд, тоді дивись. Я виб'ю нам приз. Нічого собі, а ти влучна? Ось, мені випали рукавички. Геть з дороги, я теж хочу. Не засмучуй мене. Поглянь, не дивлячись. Не чіпай мене! Візьму її! Его, хочеш цукерочок? Збагнула? Може, гроші? Ти ж не потрібні? Зачекай! Остання пропозиція! Іди геть, поки чемно прошу! Скільки ж у тебе сміття? Ува, так класно! Спинка свербить, ну моя сам! Его, чи ти вже йдеш? Він уже пішов? О! Рукавички! Можеш не дякувати! Чудово! Що робитимемо далі? Гадаю, тут не завадить прибирання. Часу зовсім обмаль. Нехай цим робот займеться. Я впіймала Кейна! Я впіймала Кейна! Що? Рагато! Трум-трик! Що? А, допоможіть! Ха-ха! Ось ми й помінялися місцями. Час запалювати. Моє легендарне фаєр-шоу! Трум-трик! Ще раз? Відсиріла чи що? Сміття! У мене є запасна! Ха-ха! Палає яскраво! Я мушу врятувати подругу! Фу-фу-фу! Не збагну! Ха-ха! Хто тут? Мені це все не подобається! Ха-ха! Жижа! Живим ти мене не візьмеш! Гадаю, це мій шанс! Отримуй! Тобі годі подолати мене! Тобі гаплик! Треба поквапитися! Не буду вам заважати! Помні, ти підеш зі мною! Ну ж бо! Нарешті! Біжімо звідси! Ледве втекли! Помні, ти лиш поглянь! Друзі, я знайшла її! Приємно познайомитись! Залишилася остання куля! Ура! Я миттю розправлюсь! Цілимось і вогонь! Ува! Так чудово! Дивись, Чокер! Рагато, бережись! О, глоїнки! Допоможи мені, будь ласка! Гаразд, я розберуся! Чи люблять вони цукерки? Ми дізнаємося! О, красота й годі! Я перший побачив! О! Попалися! Шлях вільний! Дякую! Заберемо їх? Чому б і ні? Поглянь, які миленькі. Чудова робота. Давай 5. Ти така сама, як я. Ну, ми вдіємо щось із цими глоїнками. Може прикрасити ними Чокер? Чудово. До роботи. Трум-трик. Ова. Мені подобається. Так чарівно. Чогось ще бракує. Ідея. Кілька гудзиків тут не завадять. Цього вистачить. Чи ти бачила? Ува, чудово! А тепер додамо їх на Чокер. О, я так хвилююся. Не хочеться все зіпсувати. Приклеюємо гудзики вздовж виробу. Приміряєш? Ще б так! Він тобі так личить? Ува, що за красуня? Вихід! А вже ж біжімо! Не так швидко! Я не випущу вас звідси! Ха-ха! О, ні! Я зупиню його! Трум-трик! Глоїнг, як ти це зробила? Відчепись від мене! Не гаятиму час! На все добре! Що вдіяти? Дивись, гармата! Це ж промінь Кейна! Чудово! Тоді ну ми повернемо помні! Перезаряди! Трум-трик! Нам вдалося! Привіт! Я така рада! Ха-ха! Реверс! О, ні! Стережіться! Ауч! Мені лячно. Я захищу тебе. Ха-ха, в атаку, глоїнки. Хе-хе-хе. Ну ж бо, Трум-трик. Ух, вибралися. Поглянь, тут є вихід. Ми нарешті виберемося звідси. Я дуже хочу. З-з-з-з. Ну, ми поквапимося.
Це пункт управління. Ти лиш поглянь. Ось моє дома. Розташовуйся зручніше. Це ж я. Ото ви пустунки. Що ви тут робите? А, він знайшов нас. Ходь чіше. Він скрізь. Біжімо назад. Ледве встигли. Ух, сюрприз. Ха-ха-ха. Вам від мене не втекти. Рагато, будь чемною дівчинкою. Отакої, куди ж ти повні? Ми з вами пов'язані. Тільки не це. Чудово. Тепер пограймо. Чудово, зв'язок налагоджено. Потанцюйте для мене. О, ні, знову він за своє. Відпусти. А мені подобається. Ауч, це було неприємно. Гаразд, розважайтеся. Чи з тобою все гаразд? Саме вас я й розшукую. Погляньте, що знайшов. Ну, ми повторимо наш фокус. Рагато, ти перша. Я в цьому не братиму участі. А я спробую. Чи все готове? Тобі сподобається? Ага, бензопила значно ефектніша. Джаксе, не треба, я тебе дуже прошу. Схопити їх. Схоплено. Джаксе. Я розберуся з ними. А тепер фокус. Що ти робиш? Бідолашна рагата. Та-дам! Вам гаплик! Навряд чи. Вирушай на звалище. Приємного польоту. Так. Я тепер така висока? Я ж казав, все буде крутезно. Що скажеш? Моя єдина подруга. Я так сумуватиму за тобою. Надалі так не роби. А? От і навіщо тікати? Гаразд. Ми тут все виправимо. Скотч, напевне, впорається. Буде як новісінька. Справді? Вже можна підводитися? Тром-трі! Я вже почала хвилюватися. Ти повернулася! Не варто перейматися, я ж профі! Рагато, ти готова? Нам треба повернутися всередину. Що це? Бачили, що я знайшов? Перейдемо до репетиції. Вперед, дівчата! Що за номер? Зачекайте, я все покажу. Засовуємо голову в пащу монстра. Шукаємо носик. Апчхи! Встиг! Тепер ви спробуйте. Ти перша. Гаразд. Де там його ніс? Апчхи! О, ні. Він мене схопив. Допоможіть! Оу, то ти серйозно? Тримайся! Я врятую тебе. Відпусти її, дурникуватий лисе. Він стискає міцніше. Аго, куди поділася помні? Їй ковпак. Повернися, як я без тебе? А як же я і лис? Мені її ніхто не замінить. Що це було? Не чіпай мене. О, помні, ти повернулася? Егей! Тільки не задуши мене. А я що, порожнє місце? Ходімо, лисе. Мала, маємо ковпак для тебе. Так, дякую вам. Я вже почуваюся артисткою. Хвилинку. А хто це там? Я про нього все дізнаюся. Не треба. Та що тут такого? О, ні, зачекай! Аго! Біжімо, це жижа! Тобі слід сховатися! Страшно! Попались! Хочі ж помні! Аби хоч не помітив! Куди вони поділися? Хочете пограти в схованки? Аго! Знайшов! Бідося, помні! Не можу дивитися! Помні, тримайся! Я врятую тебе! Аго, жижа! Дивися, вогник! Де? Де? Лови! Ура! Він міг! Вдалося. Я поверну тебе до життя. Оу, справи кепські. Друзі, допоможіть, будь ласка. Поставте вподобайку під цим відео, щоб повернути помні до життя. Чудово. Рагато. Ну, ще. Нам обов'язково вдасться. Ще трохи. Готово. То як ти, помні? Ти врятувала мене. Дякую. Поглянь, жижа повертається. Вогник! Зараз ти в мене його отримаєш. Тільки спробуй впіймай. Завдай йому бобу, рагато. А де крихітка? Він уже пішов? Зачекай. Тільки зараз ані чичирк. Гаразд. Рагато, чи ти тут? А як щодо мене? Хочеш, щоб жижа прийшов? Треба сховатися. Куди поділися ці бовдури? Не бійся, маю план. Я розберуся. Аго, я тут! Дурні фігури! Хапайте його! Впевнений, що це спрацює. Я допоможу!
Аго, невдахи, ми тут! Припиніть з нас глузувати! Ночуватиметесь! Не налякаєш! Помні, годі! Ура, все вдалося! Вони в пастці! Я ж казав, що впораюся! Дякую, Джаксе! Ти врятував нас! А вам попутного вітру! Справу зроблено! Чудова робота! Ой, що це? Аго, помні, підійди, но! Це тобі! Що ви вже надумали? Не треба! Відійди далі! Я наразі прицілюся! Тримай міцно! Тихіше, не збивай мене! З мене досить! А тепер із заплющеними очима! Не дивлюся! Треба бігти! О, ні! Ані руш! То що, я поцілив? Ще одну, щоб напевно! То що там? А я ні в року! Треба знайти інших! Джаксе, хто це вчинив із тобою? Тримайся! Я витягну його! Треба перевірити серцебиття! Тук-тук! То він живий! Ось це буде жарт! Бібі! Зажартував! Навіщо ти мене так налякав? Надалі я не рятуватиму тебе! Чого смієшся? Не гарячкуй, це тобі! Понюхай, чудовий аромат! Тут, напевно, немає підступу! Дякую! А, ось ти й попалася! О, Джаксе! Знову ти за своє! 2-0! Я сьогодні не перевершений! О, я тебе зрозуміла! Ти виграв! Твій приз! Ого, серйозно? Оце крутезно! Я схиляюся перед твоїм талантом! Погляньте! То це був пранк? Хочу бути своє обличчя! Сміх та й годі! О, так, а ти теж ні в року! 2-1, друже! Годі, відчепись від мене! Що вдіяти? Не те! Чим би відвернути його увагу? Гиря може спрацювати? Цей трюк він ніколи не забуде! Готово! Це буде окраса програми! Смертельний номер! Тільки не для мене! А, так боляче! Ура! Нас врятовано! Трум-трік! Чи ти готова? Час відрепетирувати номер! То й що мені з цим діяти? Прихідко, Кейне! Вона ж дитина! Хочеш замість неї, то стрибай! Я зроблю це! Зачекай, вона не готова! Не заважай нашому виступу! Трум-трік! Якось дивно! Помні? Ні! Що з тобою? Не бійся! Повір у себе і тобі все вдасться! Тримай! Це ж твої рукавички! Дякую! А це грим! Так! Як тобі віддячити? Просто не бійся і зроби це! Тримайся, помні! Я поверну тебе! Ух, я вже близько! Чудове шоу! Я зробила це! Ге-ге-гей! Я найкраща! Чудово! Та ти неймовірно обдарована! Ходімо! Відпусти її! А ти мені когось нагадуєш! Знайоме обличчя! Це я, помні! Мене зачаклував день! Проте ми ще можемо врятувати дитину! Оу! Хочете трохи вуличної магії? Перший фокус безкоштовно! Чи є охочі? Трум-трік! Це так зворушливо! Тепер я! Трум-трік! Що маємо? Так, ще? Тут сила селена іграшок! Бери скільки завгодно! А ти? Саксофон? Нумо! Та в тебе талант! Що? Агов! Ви вважаєте, що це круто? Я можу краще! Ага, що? Ти впевнений? Повірте мені! Я просто неймовірний! Трум-трік! То як вам? Ова! Ти дійсно крутезний! Навіть не сумнівайтеся в мені! О, туго! Оце так бій! Аго, я не жартую! Допоможіть мені! О, ні, бідося Джакс! Я допоможу! Змії обожнюють музику! Засинайте, малюки! Гадаю, це має спрацювати! О, дійсно! Вони послабили хватку! Як чудово! Спасибі тобі! Ти просто супер! Я пішов! Отакої. Він справжнісінький чарівник. Аго, помні, поглянь. Це вихід. Куди це ви? Ніхто не піде з вистави.
Ані, руш! Я дещо зметикувала. Ти біжи, а я відвертатиму його. Гаразд. То що? Хто хоче зіграти? Я готова. Починай. Так цікаво. Я приймаю виклик. Готова до поразки. Спробуй вбережися від цього. Це мій шанс. Треба бігти. Трум-трік, слем-данк. Бум! О, так! Я зробив це. Я тут найкращий. Гаразд, твоє верхнє. Дякую, Рогато. Біжімо звідси. Здається, відірвалося. Гей! Я прихопила твоє укулеле. Дякую. Ну, ми зіграємо щось. Я тільки за. Нам чудово вдається. Ще і як, крихітко. Ось ви де. Ха-ха-ха. Тепер ви в моїх руках. А, помні, допоможи. Мала, тримайся. Куди ж вона поділася? Треба розпочати пошуки. Така мелодія мені подобається. Чудовий ритм. Це ж ти. Час для обіймашок. Я така рада, що знайшла тебе. Ти саме той учасник нашої групи, якого не вистачає. Ходімо, я тебе з усіма познайомлю. Сподіваюся, ви хоч не живете у коробці. Ласкаво просимо до твоєї нової оселі. Розташовуйся зручніше. Мені все одно так сумно. Ну, ми зітремо цей сум з твого обличчя. О, ідея! До твого життя слід додати барв. Рожевий тобі чудово пасуватиме. Поглянь, як яскраво. Довірся мені. Що скажеш? Так чудово. Дякую. Може, час пограти? Я вже й рояль приніс. Почнімо. Чудова ідея, пагоне. Крихітко, ти готова? А вже ж. Ура! Продовжуйте так і надалі. Нам чудово вдається. Все завдяки тобі. В нас найкрутіша група. О, так зворушливо. А ще буде? Так. Не зупиняймось. Мені все до вподоби. Мені також. О, ні. Я все зіпсувала. Вибачте мені. Крихітко, не засмучуйся. О, я не хотіла тебе так засмутити. Мені треба провітритися. Ах, якби я знала, як допомогти дитині. Алло, ось я, Хагі. Чого тобі треба? Подейкують, ви шукаєте музиканта. Я ідеально підійду. То що? Коли ми станемо зірками? Я готовий. Мені підійде будь-який інструмент. Дай, ну, спробую. Аго, зачекай. Обмаль часу. На мене чекає велика сцена. О, жах. Підолашний мій саксофон. О, так. Це рок-н-рол, бебі. Ні, це жах. Годі, віддай. Я взагалі-то не дограв. Годі мучити мій саксофон. Я ще й не починав. О, що ти збирався з ним робити? Вже нічого. Ха-ха. Навіщо ти його з'їв? Тепер я сам музичний інструмент. Крутезно чи не так? Нічого крутезного. Хоча я знаю, як повернути свій інструмент. Чарівний пилок. Трум-трік! А-чхі! О, Хагі! Ти його забруднив. Я гадала, гірше вже не буде. То як на ньому тепер грати? Липкий. Йому не завадить прання. Бе! Що скажеш на таке? Мене прийнято до бенду. О, ми вам зателефонуємо згодом. У мене щось із рукою? Я ж чудовий музикант. Ледве повідтирала. Чим ви займаєтесь? Крутезно, пагоне. І тобі не потрібні барабани. Збагнула? Поглянь, я можу грати навіть на вазонах. На лампочках. Та хоч на канапі. Чудово, я теж так хочу. Ага, лови ритм. Аго, не бешкетуй. Легше, друже. Арр. Фу, що ти напоїв? Чи з тобою все гаразд? Ну, я тобі допоможу. Сідай. У мене виникла ідея. Чудово, станеш ще гарнішим. Збираємо сині квіти та розгладжуємо їх. Чудово. Тепер у тебе є нова сукня. Ова, така яскрава. Дякую. Обожнюю твою усмішку. О, час.
Час для обіймашок. Якщо ти просиш. Це мій улюблений час. Я скоро повернуся. Я чекатиму на тебе. Чудово. Що за звук? Це що, Фредді? Ну, привіт. Що тобі треба? Рятуйте! Що з тобою? Агов, я ось де. Чи ви ще шукаєте музиканта в групу? Як щодо мене? То ти за цим? Гаразд. Почнімо прослуховування. Справді, не можу повірити. Впевнений, вона буде в захваті. Слухайте. О, трохи лякає. Це лише початок. Мені вже моторошно. Погоните, чого? В мене виникла ідея. Як щодо електроінструментів? Ура! То й хто кого налякав? Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми у нього задзвонили, щойно вийде нове відео.